Музиканти оркестру 36-ї окремої бригади морської піхоти разом з побратимами з військово-морської бази «Схід» підготували для глядачів програму з пісень, інструментальних композицій та танців. Розпочали з пісні гурту «Скорпіонс». Сьогодні пролунає більш сучасних українських тем, такі як гурту «Без обмежень» і таке інше. Буде 80% українських тем, пісень і танців. І буде також і зарубіжні пісні. Це потребує більш плодотворних репетицій, так як чим більше людей, чим диригенту потребує більше уваги, більш бути слухачем, так як ти з колективом, який має чоловік 30 або більше, ти можеш когось не дочути. Співи та танці лише під живий акомпанемент. Серед присутніх Сергій Жуков. 23-річний хлопець 4 місяці служить в лавах Нацгвардії. Сьогодні вирішив освідчитись своїй дівчині зі сцени. Я пригласив дівчину на концерт, вона буде спостерігати за всіми діями на протязі всього концерту. В зазначений час я вийду на сцену та зроблю освідчусь їй в коханні. Іра, ти будеш моя дружина? І ваша відповідь? Так! Ура! Ми вітаємо вас! Ми вітаємо вас, Олександре! Вітаємо вас! Це було дуже несподівано. Я цього не очікувала абсолютно. Це дуже хвилюючий момент. Я б цього не пережила б, напевно, ще раз, тому що я дуже сильно хвилююсь і досі. Своїми враженнями від концерту та того, що на ньому відбувалось, поділились глядачі. Дуже гарна музика. Хлопці виступили добре. Плюс хлопець освідчився. Це таке свято. І я думаю, що його дівчина запам'ятає цей день. І ці люди, які тут, запам'ятають цей день. Може, хтось надихнеться вчинком цього хлопця, так? І взагалі чудові емоції. Що можна сказати? Дякую. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.